влаштовуємо ярмарки, крутимо свічки, відкриваємо збори, скидаємо свої гроші. Приніс пироги такі з дому. Приніс ще отаке. Це мама пекла, просто часу не було. Ну, по-перше, це вдячність нашим захисникам за те, що вони наближають нашу перемогу. Хочеться їм допомогти і якось підтримати. Всі сплотилися, всі люди, вся Україна. Всі, навіть дітки маленькі, йти збирають на допомогу до ЗСУ. Ну як? По-любому перемога буде за нами. Палає, іще палає, руський корабель ніде геть. А ці баночки ми передаємо військовим, аби вони більше відчували нашу теплоту і підтримку. Умнічки. Воно знаєте, як чувствується ця підтримка? Коли ти там? Тату, ми дуже тебе любимо. Я з мамою, з сестрою і загалом всі ми в тебе віримо. І бажаємо, щоб ти повернувся, щоб ми були всі разом. Дуже хочеться, щоб всі вони повернулись. Я коли дізнався про ваш проєкт, не міг сюди не приїхати, тому що те, що ви робите, це дуже зворушливо. Чистими серцями – це дуже те, що потрібно нам зараз. За вами майбутнє, ми все зробимо для того, щоб воно було світлим. І дякую вам за допомогу. А можна ще для крихіток написати? Ну, я вважаю, що з такою підтримкою, з такою силою в росіян немає жодних шансів.